буду розповідати 15 хвилин про DIY-біо. Що таке DIY-біо? З англійської do-it-yourself biology, зроби сам власними руками. Це рух, або також є синоніми біохакінг, громадянська наука. Це все одне й те саме. Це рух за демократизацію науки, зокрема біотехнології, у якій індивідууми створюють власні організації, власні лабораторії, в себе вдома, в гаражах, та борються за демократизацію науки, за те, щоб зробити її доступнішою для інших. І коли ми думаємо про вчених та про науку, зокрема, ми уявляємо собі вчених як людей у білих наглажених халатиках, які у своїх чистих білих лабораторіях займаються якимись корисними речами. Ми не знаємо саме, чим вони займаються, але ми їм довіряємо, і ми сподіваємося, що вони роблять щось корисне. Зараз ви можете побачити мапу DIY-біолабораторій у світі. Як феномен, DIY-біолабораторій виникли десь 10 років тому, і зараз вони вже розповсюджуються по усьому світі. А як бачите, поки що мапа за 2018 рік, і в Україні не було DIY-біолабораторії. Історія виникнення DIY-біолабораторії почалася з мейкер-хабів, фаблабів, мейкер-спейсів. Називайте як хочете. Це простори, куди люди можуть прийти та почати робити щось власними руками. Такий званий коворкінг робітничий, у якому є усе необхідне обладнання, усі необхідні інструменти для того, щоб створювати власні проекти. І DIY-біолабораторії – це ті ж самі мейкерспейси, фаблаби, але біотехнологічно орієнтовані. Тобто там є усе необхідне обладнання для того, щоб ви могли прийти та робити власні експерименти, займатися наукою. І там є всі необхідні інструменти. І теж, коли ми думаємо про лабораторію, ми уявляємо собі чистий простір, стерильний, у якому ходять вчені у білих халатиках. Не обов'язково. Так виглядають DIY-біолабораторії. І, можливо, виглядає не дуже науково або лабораторно, але ці лабораторії виглядають краще, ніж наші наукові лабораторії в університетах. І що взагалі є у DIY-біолабораторії? І чому це саме називається лабораторією? Лабораторією може бути будь-який простір. Це може бути ваша кухня, може бути ваша спальня, ваш гараж. І у якому є просто необхідне обладнання. І коли ми думаємо про науку, ми також розуміємо, що це дуже дорога річ. Бо наука під собою розуміє дуже багато витрат на обладнання, на експерименти, на реагенти, на матеріальне забезпечення. Але насправді не потрібно багато коштів, не потрібно багато суперзнань для того, щоб влаштувати власну лабораторію. Так виглядають теж різні лабораторії. Як бачимо, люди навіть не завжди носять білі халати. І які взагалі є галузі DIY-біолабораторій? Перший, та, напевно, найвідоміший – це генна інженерія. Другий – це біоматеріали, біоарт та DIY, власне кажучи. Генна інженерія. Що таке генна інженерія? Генна інженерія – це коли ми модифікуємо організм, і він набуває нових властивостей, яких раніше не мав. Наприклад, ми беремо бактерію і вживляємо в неї ген флуоресценції з медузи. І в нас була звичайна бактерія, після модифікації вона почала світитися. Тобто вона набула нових властивостей. І якщо ми кажемо про демократизацію науки і про генну інженерію, то варто сказати про нову технологію генного редагування CRISPR. CRISPR був відкритий у 2012 році, це досить нова технологія і дуже багато обіцяюче. Що таке CRISPR? Складна система, але насправді, простими словами, це молекулярні ножиці. Тобто, фактично, CRISPR дозволяє нам робити надріз на молекулі ДНК і вживляти необхідний ген. І лише з моменту відкриття CRISPR у 2012 році це допомогло здешевити генну інженерію та досліди генної інженерії у багато-багато разів. Але навіть коли CRISPR з'явився, все одно це було досить дорогої технології, не дуже багато людей звертали свою увагу на це і на можливий потенціал. І так один вчений, Джосайя Зейнер, який раніше працював на НАСА, який має докторську ступінь з біофізики, він звернув увагу на цю технологію і думає, що якщо зробити набір, який кожен може замовити до себе додому, який буде коштувати не десятки тисяч доларів, не тисячу доларів і навіть не декілька сотень доларів, а, наприклад, 160 доларів. Таким чином, він заснував власну компанію. Він відійшов від НАСА, він покинув свою роботу, багато оплачуємо,
і заснував власну компанію на Кікстартері. І зараз можна замовити онлайн-набір за $160 до себе додому. І у цьому набірі буде усе необхідне для того, щоб зробити експеримент. Тобто вам не потрібні якісь супернавички, вам не потрібна суперлабораторія, коли ви замовляєте цей набір, там є усе, що необхідно. І усі інструкції. І генна інженерія, наприклад, що можна зробити? Це ми у власній лабораторії, ми зробили світящіся бактерії, і потім ми виділяли пігменти, тобто самі ці білки, які були флуоресцентними та світилися. Наступна галузь – DIY. Власне кажучи, навіть у самій назві DIY Bio є DIY – зроби сам. І якщо ми кажемо про демократизацію науки, нам треба її здешевити, нам треба здешевити експерименти, і обладнання є досить коштовним. Наприклад, на цих фотографіях можете побачити зліва вгорі такий синій ящик, і це система гель-документації. Взагалі така система коштує, таке обладнання коштує приблизно декілька тисяч доларів. І що таке система гель-документації? Це пристрій, який дозволяє нам візуалізувати ДНК після наших дослідів. Навіщо тратити декілька тисяч доларів, якщо можна потратити декілька сотень гривень? І я зробила цей систему гель-документації за 400 гривень, 300 з яких це був новий ящик, який я купила в магазині. Мені потрібно було лише паяльник, LED-лента, фотоапарат, комп'ютер та ящик, власне кажучи. Так виглядала моя домашня лабораторія, і, можливо, виглядає не дуже вражаюче або не дуже якось особливо, але у цій лабораторії можна було проводити багато експериментів з модифікації бактерій, з візуалізації ДНК, з клонування ДНК. І така лабораторія була більш обладнана, ніж, наприклад, в нашому університеті, в якому я навчаюсь. І тут ви можете побачити різне обладнання, яке було в моїй домашній лабораторії, і воно не виглядає досить науково, як вам може здаватися. Чому? Тому що більшість предметів, які тут бачите, можете знайти навіть в себе вдома на кухні, в себе в гаражах, на чердаках, будь-де. Чому? Якщо ми хочемо здешевити науку, навіщо нам купляти, наприклад, термостат? Термостат – це пристрій, який дозволяє нам вирощувати бактерії, і він підтримує температуру, необхідну для їх культивації. Термостати коштують, новітні гарні термостати, коштують декілька тисяч доларів. Окей, це дорого. Що, якщо взяти йогуртницю, яку можна знайти, наприклад, в себе вдома, якщо немає вдома, то просто на барахолці, яка буде вам коштувати декілька сотень гривень, і вона буде виконувати ту ж саму функцію. Або інший приклад. Нам потрібно стерилізувати в лабораторії обладнання та реагенти. Є автоклав, машина для стерилізації обладнання. Автоклави теж навіть більш коштовні, ніж термостати, і вони коштують декілька тисяч доларів. Дуже коштовно. Що ми можемо використовувати? Ми можемо взяти фритюрницю, яка буде коштувати теж декілька сотень, можливо, тисяч гривень, і використовувати її для того, щоб стерилізувати реагенти. Біоарт. Наступна дуже цікава галузь DIY Bio – мистецтво. Так, біоарт – це коли використовують біологічні агенти, біологічні організми для того, щоб створювати витвори мистецтва. І на цій картинці справа ви можете побачити портрет. І цей портрет був намальований моєю подругою Машею. Вона художник, і вона використовувала замість пензля мікробіологічну петлю і замість фарби модифіковані сахароміци сервізіє або пивні дріжджі, які були модифіковані, щоб вони світилися у темряві або під світлом ультрафіолетовим. Це наші різні були спроби малювати різними кольорами, різнокольоровими бактеріями, але ми вчені, ми не художники, тому якихось дуже крутих речей в нас не вийшло. Тому, художники, якщо ви хочете, звертайтеся, можемо щось створити цікаве. Щодо більш цікавих проєктів у біоарті, наприклад, в MIT Media Lab створювалось також багато біоарт-об'єктів. Перша картинка – це скульптура, яка була створена з хітину грибів. І друга картинка – це такий купол, який був створений не художниками, власне кажучи, а шовкопрядами, яких насадили на каркас, і вони сплели таку чудову структуру. Наступна галузь – це біоматеріали. Біоматеріали – це, собственно кажучи, матеріали, які були зроблені біологічними організмами або які були виділені з біологічних організмів.
І я думаю, ми всі можемо погодитися, що пластику нам досить, і потрібно шукати альтернативи. І біоматеріали є цікавою альтернативою, тому що вони повністю біодеградують, тобто розкладаються, і при їх виробництві не викидається багато викидів у атмосферу. Наприклад, я думаю, багато з вас знають про чайний гриб або камбучу, і багато бабусь та дідусів раніше робили такі напої. І ви могли помітити, коли ваші бабусі у таких склянках культивували їх, згорі там збирався такий шар, схожий на слиз. Якщо підсушити це різні полісахариди, то можна отримати плівку. І цю плівку можна використовувати для того, щоб, наприклад, створювати, як зробили, наприклад, одяг, або можна створювати, наприклад, альтернативу целофану та пластику для того, щоб зберігати їжу. Такий матеріал повністю пропускає повітря, але не пропускає вологу і повністю біодеградує. І от ми кажемо про цікаві проєкти. Що з цього вже вийшло? За 10 років, можливо, трохи більше того, як з'явилися перші діви біолабораторії, почали з'являтися і біотехнологічні компанії. Але якщо раніше біотехнологічні компанії були орієнтовані на широкий ринок наукових установ дослідницьких, які працювали у великих масштабах, то зараз почали створюватися компанії другої хвилі біотехнологічної, які орієнтовані більше на власні дослідження, на DIY-біолабораторії та інше. Наприклад, тут ми можемо побачити різне обладнання, яке було створене різними компаніями. І, наприклад, цей міні-ПЦР, який ви бачите на першій картинці. ПЛР-машина – це амплифікатор, який дозволяє нам створювати копії ДНК. І зараз такі апарати використовуються для того, щоб робити тести на коронавірус. І взагалі вони набагато більші за розміром, багато коштують. Такий міні-ПЦР можна купити за декілька сотень доларів. І зараз такий перебуває на МКС, і астронавти досліджують ДНК у космосі завдяки такій машині. Також, якщо у вас, наприклад, немає коштів на те, щоб купити ПЛР-машину за $500, можна скачати open-source матеріали для того, щоб зробити власний ПЛР-апарат. Можна вирізати на станку корпус та запрограмувати Arduino і зробити це все власноруч. От ми поговорили про такі цікаві речі, але яку користь або які вже реальні зміни це могло принести? І є таке дуже рідкісне спадкове захворювання, яке називається дефіцит ліпопротеїн ліпази. Це захворювання, при якому люди, які хворіють на нього, жири у їх крові, вони не розчиняються, не розщеплюються. І тому такі люди хворі, їм необхідно дотримуватися спеціальної суворої дієти. І загалом їх якість життя дуже сильно знижується. І нещодавно була створена терапія у Німеччині для цього захворювання, генна терапія, і вона побила рекорд як одна з найдорожчих терапій, тому що навіть один прийом коштував $1 мільйон, що є дуже коштовним. І коли ми думаємо про $1 мільйон та про медицину, ми думаємо, це виправдано. Так? Це дуже великі кошти, які йдуть на дослідження, на розробку, на тестування. І троє біохакерів, такі як Габріель Ліцина, Андреа Стюрмер та Девід Іші, вони вирішили хакнути цю генну терапію, і вони створили аналог цієї терапії, і усі кошти, які вони витратили, це було $7 тисяч. $7 тисяч їм коштувало зробити повністю цей процес для того, щоб відтворити цю генну терапію. І зараз ми можемо подумати, як швидко люди перейшли від експериментів просто вдома для того, щоб зробити якісь флюоресцентні бактерії, до того, щоб хакнути генну терапію за $1 мільйон. І ми думаємо, а що ми можемо зробити? Що, якщо ми можемо подвоїти чи потроїти наукову популяцію людства? Яку користь це може принести? Бо коли ми думаємо про науку, ми завжди думаємо, що от є вчені, вони розумні, і вони розумніші за нас. Ми не можемо до них приєднатися, ми не можемо зробити свій вклад, ми не можемо зробити зміни. Але що, якщо ми усі спробуємо? Якщо буде мережа локальних DIY-біолабораторій, наприклад, по всій Україні, у кожному великому місті, куди ти можеш прийти та почати займатися наукою? Можливо, приєднатися до існуючого проєкту, можливо, просто почати вивчати базові штуки, або створити власний проєкт. Як це може змінити світ? Не потрібно бути генієм або багатієм для того, щоб займатися наукою, або для того, щоб зробити зміни. Тому, якщо у вас є бажання, я запрошую долучитися до нас
Якщо ви просто хочете навчитися або хочете приєднатися до проєкту, приєднуйтесь. Пишіть, будь ласка, свої питаннячка. Вже два питання є, я їх зараз зачитаю Дарії. Тож, перше питання. Чи можуть бути такі гаражні експерименти з генами небезпечними? Все може бути небезпечним. Взагалі, DIY-біолабораторії, вони мають рівень безпеки А1. Тобто, це ми не працюємо з патогенами, ми не працюємо з тими організмами, які можуть принести потенціальну шкоду. І, наприклад, діти з 12 років в Америці працюють з тими організмами, з якими ми працюємо в DIY-біолабораторіях. Тобто, треба притримуватися, звичайно, правил техніки безпеки, тому що ми працюємо там з вогнем, наприклад, з газовими пальниками, і можна просто більший ризик, що може просто поранитися під час роботи. Добре, дякуємо. Сподіваємось, що у вашій лабораторії безпечно. І ще одне питання. Наскільки понижається точність експериментів у домашній лабораторії? О, гарне питання. Важко прорахувати, наскільки понижається точність. Взагалі, ті експерименти, які ми проводимо в лабораторіях, вони не націлені на якісь суперточні дослідження. Більшість з них – це освіта. Тобто ми просто вивчаємо. По-перше, цікаво вивчити механізми та як це працює. І тому, я думаю, важко сказати про точність. І точність, звичайно, зменшується. Але треба більш конкретний приклад, щоб я могла відповісти на це. Добре, дякую. Якщо у вас ще є питання, будь ласка, пишіть нам у чат. Можливо, у нас тут з тих, хто є в залі, є питання у когось. Я знаю, що розповсюджене дуже питання, там, не знаю, чи можуть DIY-лабораторії віднайти захист від коронавірусу? Ну що, цікаве питання. Ну, потенційно все можливо, я можу сказати. Ми не знаємо, над якими проєктами працюють у різних лабораторіях, і усі лабораторії, вони дуже відрізняються. Наприклад, наша лабораторія, в нас більшість обладнання, вона зроблена власними руками, десь знайдена на барахолках. Більшість лабораторій, наприклад, у Штатах, вони набагато краще вкомплектовані, в них є набагато більш точне обладнання, прям реальне, як є в лабораторіях дослідницьких, і тому там більше можливостей для того, щоб зробити щось цікавеньке таке. Супер, дякую. Я знаю, що у нас там невеличка затримка, тож, можливо, ви ще не почули, чи ще хочете задати якесь питання Дарії. У вас є така можливість? Але, наприклад, також з розповсюдженням пандемії COVID-19 багато мейкерспейсів, багато DIY-біолабораторій, вони були зайняті тим, що вони конструювали, наприклад, там кисневі генератори, або допомагали створювати маски для штучної вентиляції легенів, і багато просто свої ресурси перекидували на те, щоб якось локально допомагати у своїх містах. Ну, а взагалі ти казала, що такі лабораторії часто і в школах є, ну, тобто це для людей там будь-якого віку підходить, від якого, можливо, який має бути рівень підготовки людини, щоб вона чи він прийшли до DIY-лабораторії і щось могли зробити? Ну, це все залежить від того, від бажань та від sky is the limit, так що обмежуватися важко. І тому, наприклад, ми можемо запрошувати до себе в лабораторію дітей. Головне розуміти, оскільки ми працюємо в більшості з ДНК, розуміти, що таке ДНК, плюс-мінус, як вона працює. Насправді, усьому іншому можна навчитися, і потрібно лише бажання. Так, є ще питання. Мішають ли госрегулятори своїми нормами розвитку домашніх лабораторій, или таких ограничений нет? Гарне питання. Тому що взагалі генна інженерія дуже сильно утримується великою кількістю регулювань, не тільки в Україні, а у всьому світі. Наприклад, у нас в Україні навіть є розповсюджений міф, що ГМО – це погано. Ми можемо доходити до абсурду, коли ми заходимо в магазин, і ми бачимо на туалетному папері без ГМО. І такі, слава Богу, що без ГМО. Тому реально все доходить до абсурду, і ГМО дуже сильно обмежується робота з ГМО. Але в Україні у нас немає навіть законодавчої бази для того, щоб прописати хоч якось ГМО, тому ми в такій сірій зоні, ми не можемо зареєструватися, тому що як? Ну, це неможливо. І з ГМО працювати, ну, наприклад,
компанії не можуть, власне кажучи, в Україні. Тому це дуже така, я чекаю на послаблення, якісь, на якісь регуляції, тому що за цим майбутнє, і чим раніше ми цим займемося і почнемо змінювати регуляції, тим більше у нас шанс першими вийти на ринок та робити якісь дуже круті речі. О, до речі, я знаю, на каналі 15.4 Talks є класна лекція Асі Казанцева про ГМО, раджу подивитись. І ще питаннячко, на як к таким лабораторіям, в принципі, відноситься наше государство, якщо як-то к ним відноситься, в принципі? Ніяк, ну поки ще ніяк. Ну, ми перша лабораторія, і ми не дуже відомі, і поки ще ніяких взагалі діалогів з державою в нас не було. Взагалі, я дуже відкрита до діалогу, я б хотіла попрацювати з державою, наприклад, над тим, щоб хоча б зареєструватися, тому що в нас немає можливості реально зареєструватися. Ну, DIY біолабораторії, вони як якась реальна сіра зона, яку неможливо ніяк легалізувати. Тому я б дуже хотіла почати діалог з державою для того, щоб зробити це доступнішим для інших. Окей. Розкажи, над якими проєктами ви зараз працюєте? Ну, зараз з початком пандемії та коронавірусу наші плани трошки змінилися. Ми почали робити освітні проєкти. До початку коронавірусу ми почали робити мітапи, бо зараз нас дуже мало. Тобто моя команда, нас там 6 чоловік в лабораторії, наприклад. І ми хочемо заохочувати інших, ми хочемо почати діалог, тому ми зараз просто набираємо таку базу людей, ми виступаємо з лекціями, ми проводимо воркшопи, тобто до нас можна прийти і поробити щось руками, там вивчити, як вирощувати бактерії на чашках Петрі. І також працюємо там над власними проєктами, але далі дізнаєтеся. Окей. Так, ще цікаве питання. Так, я вивчаю біотехнології в американській школі. Чи є можливості додати подібні курси в українські школи та які ресурси потрібні для цього? Я розумію, курси біотехнології мається на увазі? Я думаю, так. Ну, я студентка третього курсу за спеціальністю біотехнології та біоінженерії, але, на жаль, дуже сильно відрізняються біотехнології в Україні та у Штатах. Тому що у Штатах, коли думають про біотехнології, це одразу генна інженерія, молекулярна біологія, там білкова інженерія, такі дуже проривні галузі. У нас біотехнологія – це там вирощування пшениці або вирощування грибів. Тому в нас бази її немає просто, насправді, біотехнологічної, тому я сподіваюся, що DIY біолабораторії зможуть почати діалог, розповісти, чому це важливо, чому не потрібно виїжджати за кордон, щоб займатися тут наукою, і чому ми самі можемо це зробити. Супер, дякую. Я взагалі вважаю, що це супер надихаюче, що Дарія не хоче виїжджати ні з України, ні з Дніпра і робити такі проєкти саме тут. Мені здається, що це супер. Дякую, Дарія. Дякую.